Сотий макет військової техніки виготовили волонтери фонду «На часі». Усі моряжі вже виконують завдання на фронті, а фактом вдалося побачити, як завершують ювілейний. Це БМП-2. Повнорозмірна, з дерева та металу, але дуже схожа на справжню. Волонтери фонду «На часі» створюють макети з дерева і фанери. Виходять дуже легкі конструкції. Їх просто перевозити, збирати і розбирати. Вироби доволі деталізовані, тому ворог із дрона довго їх розглядатиме. Військові замовляють такі приманки постійно, адже вони дурять противника, змушують цього вдарити і виявити свою позицію. А головне, бережуть техніку справжню і дорогу, та найцінніше – життя наших захисників. Що роблять волонтери? Перелік чималий. Це і «Хаймарси», і БМП, і 777-й гаубиці, відомі ще й як «Три сокири». Матеріалі тут потрібні завжди і багато, тому в благодійному фонді «На часі» будуть вдячні за допомогу. Зовсім скоро він їде до хлопців, не буду казати, в якому напрямку. О, це наш сотий макет. Ми багато бачили кадрів, саме в якій якості ворог бачить нашу техніку. От, і цієї деталізації більш ніж достатньо. Буквально за 20 хвилин, за 20-30 хвилин хлопці на передку в будь-якій місцевості, де їм потрібно, без додаткових інструментів, виключно на барашках, все на вручну вони можуть зібрати, навіть не маючи досвіду. Тож закликаю усіх долучатися, щоб якісно, ефективно обманювати ворога, російського окупанта.